Щороку для обдарованих учнів проводять чимало олімпіад різних рівнів з багатьох предметів. Цього року учні ліцею «Політ» взяли участь у олімпіадах з інформатики та спробували свої сили на міжнародній арені. Основна олімпіада міжнародна, вона один раз у рік проходить, це зрозуміло, саме, як сама вершина цих олімпіад. А так, фактично, кожного місяця є якісь олімпіади, і різні країни проводять, там, наприклад, Румунія проводить для юніорів олімпіаду, болгари проводять осінній турнір Шумена, де можна поїхати, відповідно. Фактично, кожен місяць є якась така олімпіада міжнародного рівня, і це дає можливість приймати в них участь, відповідно, тренуватися і досягати таких результатів. З 19 до 25 червня проходила 33-я міжнародна олімпіада з інформатики. В олімпіаді взяли участь 351 учасник з 88 країн світу. Учень Кременчуцького ліцею «Політ» здобув 382 бали, що дало йому можливість фінішувати 25-м та отримати золоту медаль. Першою моєю такою серйозним змаганням це була Європейська юніорська олімпіада з інформатики в 2019 році. Це було ще до пандемії, тому вона навіть відбувалася онсайт, тобто я там був в Словенії, тоді я вибрав срібну нагороду. От. Ну, після цього почав там ще серйозніше займатися та вибрав багато інших нагород. Найсерйознішими є, звісно, дві медалі на міжнародних олімпіадах з інформатики 2020 та 2021, відповідно, срібна та золота нагорода. Та інформатика підвладна не тільки хлопцям. Десятикласниця Юлія Татарінова взяла участь у Європейській дівочій олімпіаді з інформатики, яка мала відбутись у Швейцарії, але через карантин була проведена дистанційно. У змаганнях взяли участь 157 учасниць, серед яких Юлія виборола срібну медаль. Олімпіада сподобалась. Ну, найскладніше була остання задача, напевно. Її взагалі дуже мало людей вирішили. Я вибрала серебро, мені не вистачило 10 балів до золота. Це мій не перший досвід у європейських олімпіадах та з інформатики перший. Дівочі олімпіади при вступі в університет оцінюються так само, як і міжнародні олімпіади. Також олімпіади з інформатики мала відбутись у Румунії. Але через карантин українські школярі приїхали до Ужгороду, де змагалися за звання кращого. Серед них були і учні Кременчуцького ліцею «Політ». Андрій Столітній виборов бронзу у цій олімпіаді. На учасників чекали цікаві та різноманітні завдання, які допомогли розкрити здібності юних програмістів. На олімпіаді було три задачі на кожному турі. Була одна задача, яку, в принципі, можна було вирішити, та дві більш складні задачі. Вона дала такий досвід, який я більш ніде не отримую. Це досвід спілкування з талановитими дітьми з усієї України. Досвід на міжнародній арені змагатися. В олімпіаді міжнародного рівня також взяв участь Олександр Козловський, який посів друге місце. Ця олімпіада допоможе всім учасникам покращити знання та підготує до подальшого вивчення обраної дисципліни. Це була найважливіша олімпіада, напевно, в моєму житті, найскладніша, і вона мені дуже сподобалася. Для мене складні тоді завдання були на ту тему, яку я найменше знав, напевно. Мені ця олімпіада також дала великий досвід, олімпіади такого рівня, досвід спілкування також з такими розумними дітьми. Аби досягти великих висот у сфері програмування, учні займаються щодня за особистим планом, який допомагає більше розкрити потенціал та розвиватися у вибраному напрямку. Ми фактично складаємо план підготовки для кожного учня окремо. Вони займаються кожного дня після уроків за десь по 3-4 години. Крім того, ще кожен із них, якщо є можливість, займається вдома, індивідуально готується, коли є. Вони працюють фактично 7 днів на тиждень, всі вихідні, всі канікули, тому мають такий результат. Бажаємо юним програмістам подальшого успіху та підкорення нових вершин у вибраній дисципліні. Марія Бердаєва, Іван Киченко, Кременчуцькі новини.